Добрий день. Про що мені хотілося б сказати сьогодні? Про те, що як народжувалася книжка Кобза, видана в Дніпропетровську 1995 року, Кобза Михайла Пронченка, над якою ми працювали разом з сином поета Анатолієм Михайловичем. А історія була така. 1992 року, на зорі Незалежності, мені несподівано телефонує голова обласної організації спілки письменників, тодішній Валентин Чемерис, і говорить: ми тут у спілці отримали листа з Ужгорода від сина поета Михайла Пронченка Анатолія Михайловича. Він цікавиться долею батька, ніхто нічого не знає. Оце, якщо ви не знаєте, то більше ні до кого й звернутися. Я миттю лечу до спілки письменників, беру цього листа і відповідаю Анатолію Михайловичу. Звичайно, ім'я Михайла Пронченка на той час для мене вже багато що промовляло. Я працював на той час з періодикою часів окупації, як Дніпропетровською, так і Криворізькою. І ім'я Михайла Пронченка зустрічалося надзвичайно часто. І ось несподіванкою великою був лист від його сина. Звичайно, ми почали одразу листуватися. Анатолій Михайлович був дуже легкий на підйом, він приїхав до Дніпропетровська. Тут і ночував, тут ми разом продовжували роботу. Одним словом, через 3 роки, в 95-му, вийшла ця книжечка. І я з великою приємністю згадую роботу над нею. І ось чому. На жаль, нам попервах дуже бракувало віршів самого Михайла Пронченка. Ми хотіли видати його книжку, але крім того, що зустрічалося в газетах тогочасних, іншого матеріалу ми не мали. Хотілося будь-що розшукати Кобзу, прижиттєве видання 1941 року, яка з'явилася в Кривому Розі. І ось я дізнаюся, що цю книжку зберіг в далекій Австралії Дмитро Васильович Нитченко, український письменник. Я йому пишу листа, і він мені в 94-му році, якраз добре пам'ятаю, до мого дня народження так збіглося, в березні, я дістаю з Австралії пакет, і в ньому ксерокопії збірки Михайла Пронченка «Кобза». Ось тоді ми були врятовані, і основою цієї книжки стала «Кобза» 41-го року. Книжечка достатньо невелика, там 24 твори, одна поема, але це був основний відомий нам доробок поета Пронченка. Тому треба добрим словом згадати ще Дмитра Нитченка, який в далекому воєнному часі вивозив, хтось вивозив з України цінності, а він вивозив мішок з книжками. І не випадково до нього після війни звертався побратим Пронченка Іван Багряний з проханням позичити скельку, бо він на еміграції не мав власних книжок. І Дмитро Нитченко позичив йому скельку, і перевидання діаспорне було завдяки вцілілому примірнику Нитченка. Ось таким чином. Тому треба, безперечно, вшановуючи пам'ять Михайла Пронченка, треба добрим словом згадати українську діаспору. Бо завдяки їй творчість, ім'я поета заборонене на Україні в радянський час, там не втрачалося. Тому я з особливою приємністю згадую Юрія Сергійовича Семенка, теж уродженця Апостолівщини, який помер у Мюнхені. Він фактично автор першого спогаду про нього. Завдяки йому невелика замітка з'явилася в енциклопедії українознавства. Звичайно, ми потім уточнювали обставини життя, дати в біографії поета, але до енциклопедії він потрапив. І, наприклад, антологія, яка вийшла в Канаді 68-го року, «Слово і зброя», до неї потрапили дві поезії, хрестоматійні поезії Пронченка, зокрема «І де нас не було».
Отже, в еміграції поет жив і в незалежній Україні повернувся і до нас. І ще один момент, на який мені хотілося б принагідно звернути увагу. У спогадах про Дмитра Яворницького Михайло Пронченко згадує про ті місця, які він сам відвідав, цікавлячись запорозьким козацтвом. Тобто, де б Пронченко не був, на Хортиці, в Капулівці, під Жовтими водами, скрізь він чув ім'я Яворницького. А я згадую про цей момент. Він мені видається цікавим ось чому. У цьому є перегук Пронченка і Тараса Шевченка. Тарас Шевченко, цікавлячись козаччиною, минулим нашого краю, особисто відвідав місця, пов'язані з славною українською історією. Це я можу засвідчити особисто, бо відтоді сам дуже багато поїздив по Україні, і скрізь ми йдемо шляхами Тараса. Про це свідчать меморіальні дошки про його перебування. Тобто, все, що було цікаво Тарасові, цікаво і нам. Але Пронченко Михайло з своїми обмеженими можливостями, він пішки ходив, відвідав дуже багато. Попри свій молодий вік, встиг відвідати дуже багато. І для нас це приклад отого бентежного зацікавлення своєю минувшиною, історією. І тому я хочу про це сказати і молоді. Будьте і ви такими ж цікавими, пізнавайте свій край. Побільше ходіть, побільше дізнавайтеся. Історія буде сама промовляти до вас, так як вона промовляла до бентежного нашого поета трагічної долі Михайла Пронченка. Я думаю, що нинішній сторічний ювілей дає нам чудову нагоду повернутися до цієї світлої постаті, поета, який жив лише Україною. І чудово, що його земляки згадують про нього в ці дні вересневі. Ми завинили перед поетом. Треба ширше пропагувати його поезію. Треба, щоб вона потрапила до шкільних хрестоматій. Поет поклав голову за українську незалежність. На жаль, як це не дивно, минуло 75 років, відколи його було заарештовано в 34-му після вбивства Кірова. І ось за ці 75 років досі Михайла Пронченка не реабілітовано. Це і мій великий біль. Я кілька разів звертався в обласну прокуратуру, покійний прокурор Шуба відмовляв в реабілітації, але я вірю, що цю формальність все-таки буде дотримано, і в незалежній Україні Михайло Пронченко буде реабілітований.